Ще раз доброго дня. Ми продовжуємо трансляцію 6-го Харківського міжнародного безпекового форуму. Я Ігор Рущенко, доктор соціологічних наук, професор. Ну і колись я виступив з ідеєю проведення таких форумів в Харкові. А зараз у нас друга панель, і вона буде стосуватися інформаційної війни, ідеологічної війни, війни символів. І ми запросили поважних експертів, да, яких я хочу вам зараз представити. Ну, у нас є жінка, з неї ми почнемо. Хоча зараз це не модно, да? Це, значить, якось вже кажуть, сексизм чи як? Це в Європі. А, в Європі можна. У нас можна, так? От, будь ласка, Галина Михайлівна Куц, вона доктор політичних наук, професорка, ну і активістка така в Харкові, вона приймає участь в волонтерському русі потужно, так? Да. Зараз ви працюєте в госпіталі. В шпиталі. В шпиталі, так? Да? Ну, ні, ми там волонтеримо, ми не працюємо. Волонтерити, так, вільний час. Олег Дунда, народний депутат України. Він характерний тим, що загострено сприймає саме ідеологічний компонент гібридної війни. Свого часу він просував ідею осучаснити Кримінальний кодекс України і заборонити не тільки нацистську і більшовицьку ідеологію, але й ідеологію руського міру. Так? Так звано, ототожник. Ототожник, так. Це дуже хороше. Да. Ну і Віктор Бабаренко. Це відома людина, тому що ми часто бачимо його на телеекранах. Його запрошують різні телевізійні канали. Він веде свій блог. Я особисто з великою цікавістю вас слухав і ваші коментарі про події на Сумщині. На початку війни ви там були, так би мовити, очевидцем цих проблем, так? І коли от була якась вже розрядка, мені запам'яталося, як ви сказали, ну то я вже пішов в кафе, випив капучино, і мені стало добре. Я відчув, що якась є розрядка напруги. Ну, було таке. От мені запам'яталося. Добре. Ну, на правах модератора я спочатку трошечки зроблю вступ, а потім буду передавати слово нашим експертам. Отже, інформаційна війна є частиною і гібридної війни, і великої війни. Можливо, в гібридній війні це була більш питома така вага інформаційних інтервенцій, атак. Зараз головне це вирішується доля війни і України на полі бою. Але ми бачимо, як пропаганда працює російська, як запускаються оці ІПСО, і вони, так би мовити, долучаються до військових операцій. Тобто це працює проти нас системно. Противник сподівався на те, що спрацюють його мережі всередині України, в тому числі інформаційно, ідеологічно спрацюють. А це кілька мереж, які створювалися роками, фінансувалися і пішли, мабуть, мільярди доларів. Це РПЦ, а це 10 тисяч приходів на хвилинку, так? І кожний приход – це осередок, де розповсюджується певна інформація, де є неформальне спілкування, і російські наративи там підживлюються і розходяться в народі. Ну, я ще раз додам про те, що в Україні кількість приходів, кількість прихожан більше, ніж в Росії до православ'я. І Україна є найбільшою в світі країною, найбільш православною країною в світі. Потім мережа політична, яка була легальною у нас. Спочатку ці комуністи, вітренківці, потім регіонали, потім ОПЗЖ. А це велика теж мережа, і вони власники медіа.
Ми пам'ятаємо цей пул, три телеканали, які працював легально в Україні, а потім перейшов до інтернету, коли була заборона. Ворог на це покладався. Ще я б назвав би мережу агентур. Вона нелегальна, підпільна, але вона є. Вона була, вона розвивалася. І до неї долучалися блогери, власники ботаферм, які фінансувалися щедро з Росії. Але от ці мережі не спрацювали в повному обсязі, я так вважаю. Хоча небезпека не усунута повністю. Ну, я так уявляю собі інформаційну війну на трьох рівнях, як піраміду. Основа найбільш масова – це поточні пропагандистські матеріали, які 24/7 працюють в Москві, на Луб'янці, запускають ПСО, фейки, дезінформацію. Це поточна робота. Є такий середній рівень, де довгограючі теми. Вони розкручуються, от як вони розкручували тему про громадянську війну в Україні з 14 по 22 рік. Це була основна їх концепція, їх погляд, які вони розповсюджували по всьому світу. Ну і найвищий рівень – це війна, яку називають когнітивна, консцієнтальна, від латинського слова «консцієнта» – свідомість. Це війна смислів, війна вищого рівня, коли мова йде про основи свідомості людини. Це зачіпається ідентичність, зачіпається система цінностей, зачіпається в цілому мотиваційна сфера, світогляд людини. І автори цієї війни, а це конкретні люди в Москві, які розробляли цю концепцію, вони доводили військовим, що війну можна виграти до першого пострілу. Вони посилалися на досвід Радянського Союзу, що нібито Радянський Союз перестав існувати, коли американці виграли цю війну. Вони нав'язали радянським людям, еліті, головним чином, нову свідомість, західну свідомість, і от всього все і почалося. І тут я бачу кілька фронтів, на яких ведеться оця когнітивна, консцієнтальна війна. Перший фронт історичний. Для росіян, для Путіна він дуже важливий. І вони весь час змінюють свою парадигму історії для того, щоб панувати у сучасності. Спочатку вони казали, що у нас спільна історія, її не можна поділити з Росією, Україна. Потім почали казати про Київ як вже першу столицю російської держави і про Володимира Великого як російського діяча. Поставили йому пам'ятник в Москві, в центрі. А тепер от останні їх наративи, от вони видають підручники історії. Буквально вчора розповсюджувалася інформація, що вони взагалі виключають будь-яку згадку про Київ. Нова концепція їхньої історії полягає в тому, що столицею отої Київської держави, яку ми знаємо, вони це слово не вживають, є Новгород. От там от були князі, там хрестилася Русь, да, а Новгород – це російська земля. Так що цей фронт є, і ми тут трошечки програємо. От наша академічна наука, вона дуже інертна. У нас є більш такі нетрадиційні історики, скажімо так, аматори, політологи, які працюють в цій сфері доволі ефективно. Другий фронт – це церковно-релігійний. Ну, Росія намагається ізолювати нашу церкву на міжнародній арені, я маю на увазі ПЦУ, і розповсюджують через ці осередки свої наративи. В тому числі такий наратив, що чому війна? А ми согрішили.
Гріх лежить на українцях. Треба каятися, молитися Богу і воз'єднуватися з матір'ю, значить, церков'ю російською, да, просити пробачення. Отаке розповсюджується через простих людей, прихожан цієї церкви, яка все більше нагадує мені секту якусь, таку фанатичну, заскорузлу церкву. І звідти треба витягувати людей. Потім цінностно-філософський дискурс. Ще один фронт. Ну, офіційна зараз позиція Російської Федерації – це устами Путіна, Патрушева, Гундяєва, Кирила. Вона висловлюється так. Нам не потрібні європейські цінності. Це не наші цінності. У нас є свої традиційні, консервативні, православні цінності, які, ну, тут вони так чітко не кажуть, ну, можна здогадатися. Тобто ця війна ведеться на цьому рівні, і, ну, тут наше завдання абсолютно очевидне – просування ідей європейських, демократія, права людини, свобода. Ну, те, за що українці завжди воювали, підіймалися на Майдани. І чим ми фундаментально відрізняємося від російського менталітету? Є ще культурно-мовний фронт. Росія тривалий час нав'язувала нам масову культуру свою. Вона невисокої проби, але близькість мов, російськомовне населення, телебачення, оці серіали, вони створювали оцю таку викривлену, я вважаю, але привабливу картинку, нібито процвітання Російської Федерації і великої цієї культури. А просто наші люди нічого іншого не бачили, не знали. От знали Пушкін, да? Поет – це Пушкін. Так в школі навчили. Так, це було під керівництвом Російської Федерації. Ну і зараз ще один фронт – це промивання мізків на окупованих територіях. Це суттєво. Я не знаю, як от коли ми повернемося в Мелітополь. Я не кажу вже про Донецьк і Луганськ, тому що це 8 років. За 8 років можна промити будь-які мізки. Абсолютно. До речі, автор цього терміну – це американський журналіст, ще в 50-ті роки, він звернув увагу, як швидко змінилися китайці. От буквально ми знали китайців як таких традиціоналістів, розважних людей, да, з власною культурою. І тут прийшли комуністи, і ми бачимо вже юрби фанатів. І от народився цей термін промивання мізків. Тобто спочатку зноситься все, що було в свідомості, цінності, ці традиції, а потім туди закачуються нові смисли. І от я такий зробив вступ, користуючись своїми повноваженнями модератора. А зараз я хочу почати дискусію. Ну і, можливо, давайте почнемо от цієї денацифікації. От дивіться, Путін трошечки несподівано виступив вночі 24 лютого. Я думав, що буде те, що називається казус беллі. Що там десь на Донбасі, десь підірвуть будинки, щось страшне буде. І він почне з цього. Ну як це робив Сталін, коли напав на Фінляндію, як Гітлер робив, коли на Польщу напав. Ну, логічний привід для війни. Вони щось там намагалися робити на Донбасі, але щось у них було невнятне. Щось підірвали, але так воно було несерйозно якось. Тобто казус беллі ми не почули. Але замість цього казус беллі ми почули, що треба денацифікувати Україну. Як, що це таке? Як це стосується свідомості, ідеології наших людей? Чи можна я почну? Будь ласка, будь ласка. Дякую. Ну, щодо денацифікації, взагалі Росія, вона плагіатить швидко всю термінологію, яку тільки можна. І насправді у Потибні, у нашого відомого мовознавця, який пов'язаний з Харковом безпосередньо, є праця окрема про мову і про денаціоналізацію. І коли я перечитала цю його працю, я зрозуміла, що цей термін денаціоналізації Росія взяла за основу, щоб пояснити, що таке денацифікація. Потибня пише про те, що це не бажано робити з народом, але це роблять. Це
дуже таке дурне виховання, ну дурне воспитання, він це писав. Це повне позбавлення моральних цінностей. І тоді і ця людина, і це оподлєння, як писав Потебня. І людина тоді може творити все, що хоче на цій території, куди вона йде. Це позбавлення тих освітніх орієнтирів людини. І Росія фактично обґрунтувала цей термін, дякуючи Потебні. Ми ж не вивчаємо Потебню. Наступний беремо нашого такого апологета українського націоналізму Юрій Липа. В нього є така цікава праця «Розподіл Росії», де він пише, що як Росія себе веде у війнах. А в нас, на жаль, це не входить в підручники, ці теорії. Вона, по-перше, створює технологію зоднороднення. Тобто, ще Мініх у 18 столітті з Криму забрав всі античні пам'ятки, руйнував і забрав. З Гетьманщини всі культурні пам'ятки. Для чого? Щоб не залишилося жодної культурної якоїсь, мистецької речі, якихось пам'яток, щоб народ був без нічого. І оце зоднороднення, ти направляєш свого російського правителя, йому легше керувати, тому що ви ніхто, ви без роду, без племені, позбавлення коріння. І оце зоднороднення, і денаціоналізація, коли нема моральних орієнтирів, воно це все разом і пішло. Тобто Росія просто взяла теорії наших фактично апологетів і перевернула їх проти нас, ну якщо розібратися. І це робиться з однією ціллю. Ну, беремо знову деокуповані території, ви тут дуже слушно про них говорили. Коли ми туди приїхали, ми там їздили з волонтерською допомогою в Шевченково, і я побігла в школу, кажу, покажіть мені ці підручники. Тому що підручники всі українські одразу спалили і знищили. Зразу з бібліотеки. Ми в бібліотеку возили українські дитячі книжки, нам просто дякували. Кажуть, у нас жодної української книжки не залишилось. І що сталося далі? Мені дали, там військові були в школі, вони мені винесли. А я тут давала слайди пані Наталію, якщо можна, покажіть їх, будь ласка. І мені дали зразки підручників. Оце там історія Росії для 10 класу. І це, увага, виданий в 2022 році, він виданий для України. Потім математику для 5 класу, виданий у 2022 році. І від собі наугад відкриваю історію Росії, там зразу Сталін, там зразу от такі от речі, які просто повертають у оце минуле радянське. Але найбільше мене вразила математика. Чому? Тому що дуже ідеологізована. 5 клас, відкриваю навмання і задачі підряд йдуть. Посчитайте, в блокадном Ленинграді солдату нужно було в 4 рази більше пайки хліба, ніж ребенку, скільки йому треба пайки хліба і так далі. Наступна задача. Мороженому пломбір, який состав, ля-ля-ля. І я розумію, що цю дитину 5 класу вводять в дискурс Радянського Союзу насильно і швидко. А тепер дивіться, яка проблема. Знову вертаємося до Юрія Липи, до зоднороднення. Проблема в тому, що оця швидка, оці швидкі прищеплення швидких шаблонів поведінки або стереотипи, які зараз називають, воно дуже ефективне при одній умові. Якщо задіюється одночасно 5 органів чуттів, тоді дуже швидко шаблон поведінки прищеплюється. Тобто це зір, тактильність, коли дитинка пише, аудіо. Коли ще дитинка втрачає щось смаченьке їсть, а якийсь запах має гарний, це взагалі прищеплюється швидко. Тобто, коли дитина робить задачу з математики, це швидко прищеплюється, ніж коли вона читає історію Росії. І фактично оці моменти, коли Росія швидко знищує на українській території все українське, але вводить інші стандарти. І зараз, щоб дати слово іншим, ще завершу. Коли я розмовляла з людьми на деокупованих територіях, вони мені сказали, що найгірше себе вели от це ополчення з Луганська, так званий ЛНР. Що російські солдати, вони взагалі були як чужі, а оці були дуже жорстокі. Молоді причому. Молоді років 20. Тобто це люди, які вже 8 років виховані були, як яничари, на цій території. Їм було погано, їм розказали, що Україна винувата, і фактично виходив, що з українців швидко такою технологією отою освітніх стандартів, таких радянсько-російських, зробили зброю проти вільного світу. І лише тоді я зрозуміла, що технологія Росії наступна. Вона йде
частково займає територію і руками українців робить з них зброю проти вільного світу і займає наступну територію. І якщо ми Росію не зупинимо, то вийде так, що Польщу буде захоплювати отакі яничари. Дякую за увагу, я просто дуже коротко різні тези. Я думаю, що це буде ще в ваше включення. Добре. Пане Олеже, у вас є якісь думки щодо цього? Ну, дивіться, нічого нового у світі немає, якщо ми згадаємо, яким чином вичищалася наука під час фашистської Німеччини, воно дуже тотожне, дуже схоже до того, що от, колега навели приклади з наукою, там, з математикою, тим ще навчання. Так само в 30-ті роки повністю вичищалася наука в фашистській Німеччині в плані того, що звільнялися педагоги, звільнялися, вичищалися ті люди, які з точки зору Берліну вважалися, що вони ідеологічно неправі. Євреї та інші, і так далі, і так далі. Будь-яку науку, яка тоді викладалася в університетах, додатково вводилися додаткові інструменти або тези стосовно того, що чи є вона, ця наука, правильна стосовно національно-соціалістичної ідеології. І, відповідно, будь-яка наука, яка викладалася в університетах, вона, в першу чергу, викладалася з точки зору націонал-соціалізму. Те саме, що і відбувається і в Росії зараз, яким чином це вони робляться. Відносно денацифікації, так зване, дивіться, якщо ми подивимося на 21 рік, згадаємо таку статтю про русські і українські народи Путіна, там практично, як це не дивно, все викладено. Вони не вважають, що український народ має на існування, взагалі, що він існує. Вони вважають, що українці – це такі собі погані русські, такі недоруські, яких потрібно виховати. І саме для них, вони в цьому світі і живуть. Для них потрібно було пояснити, а чому з'явилися ці так звані недоруські. І єдине пояснення – це так звана фашизація. Тобто вони таким чином в своєму суспільству пояснюють, як могло так статися, що є якийсь український народ. Чому у них інше міркування, і це пояснює тим, що їх там ідеологізували, пропагували, що вона стала такі фашисти. Відповідно, їх потрібно повернути в лоно руського чоловіка. Як це, неправильних. Як неправильних русських, і відповідно, бо українці не мають права на існування окрема нація, і відповідно, для цього потрібно зробити так звану денацифікацію, дефашизацію тощо. Це по-перше. А по-друге, вони виконували таким чином друге завдання. Коли ти заходиш, як сказали правильно, що не було, вони не створювали казус беллі, але пояснити, чому, ну, навіть не для себе, для свого суспільства і навіть там для світового суспільства, чому ти почав вторгнення в іншу країну, потрібно. Ну, не можеш просто так, бо ти ж можеш сказати, що я вторгся, бо я хочу. Ну, такого не існує. Хоча в їх випадку фактично це так. Відповідно, вони це пояснювали про те, що от є там фашисти знов, і тому ми вторглися для того, щоб не відновився фашизм в їхньому поясненні. І це заходило для російського суспільства, бо для російського суспільства воно враженим є Другою світовою війною. Якщо ми подивимося, останні там 15 років, з 2000-х років, так звана Велика Перемога стала релігією. І боротьба проти фашистів так стало там релігією, це найвище досягнення Москви за все її існування. Відповідно, вони постійно до цього поверталися і кажуть, дивіться, нам потрібно допрацювати те, що ми не завершили в 45-му році, для того, щоб суспільство в умовній твірі це підтримало і сказало про те, що так, ми з вами згодні, ми це підтримуємо, ми йдемо. І відповідно, і був ця теза відносно денацифікації. Ще раз, по-перше, це для того, щоб пояснити, чому взялися це так неправильні русські під назву українці, а по-друге, для того, щоб мати такий ідеологічний казус беллі для вторгнення в Україну. До речі, Тімоті Снайдер, ну це відомий американський історик, всі знають його, він сказав про цю статтю Путіна, що це геноцидна лексика. Тому що в його тексті знищуються українці як нарід. Ну, звісно, як окрема одиниця соціальна, да, він вже в подумки її знищив. А тепер треба йти вже в Україну і робити це. Безумовно, так само, як свого часу під час націонал-соціалізму Гітлер казав про те, що євреї не мають права на існування, їх треба там знищити. Вирішити єврейське питання, так само вони поставили українське питання і вони намагалися
в своїй уяві це питання вирішити. Так само це стосується і, безумовно, і буде стосуватися, якщо це питання не завершити, питання країн Балтії і Казахстану, про що вони почали вже говорити. От подивіться, до речі, на риторику Медведєва. Це можна говорити про те, що він там алкоголік і так далі, але те, що він говорить, фактично він говорить те, що в них є в мізках, про те, що вони говорять в своїх кабінетах і про що розмовляють. І те, що вони не піддають публічності. Медведєв це віддає. Те, що він говорить сьогодні, завтра вже буде публічна офіційна позиція Кремля. Так, пане Вікторе, що можна додати? Що скажу, що, знаєте, була по Конституції, здається, 77-го року, Совєтська Конституція, і було там записано ледь не перша стаття, що є исторически сложившаяся историческая общность, советский народ, да? А потом советский народ начал друг друга, да, грузины с абхазами, вермены с азербайджанцами, ну кругом десь щось не сложилось, да? Зараз у них є от тепер советский народ же ж кудись дівся, пропав, тепер є у них окремо, є русські, це сама назва, етнос, да, там. А є росіяни. Дорогі росіяни. Да. І от росіяни – це русські плюс там чукчі, чечени, там всі. І от ментальність на Росії така, що з одного боку там у нас ксенофобії немає. Ну як, зустрічається, але узагальнюючи можемо сказати, що в Україні ксенофобії як такої немає. Ну ви ж бачили, скільки іноземних студентів було до війни. До Великої війни у Харкові, так само в Сумах, так само в Львові. Да? Тільки в Львові вони були україномовні, тут російськомовні, але все одно вони там приїжджали. От, то на Росії такий парадокс. Ксенофобія є ментальною ознакою, вони там, ну не будемо на камеру тут же ж казати поганих слів, да, як вони називають кавказців там. Ну всі ми знаємо ці слова, я не буду їх називати. Да? Але з іншого боку, от приїхав, і вважаєш себе росіянином, от, і все, тебе записують в свої. І ми ж знаємо, скільки у них там своїх оцих росіянців. Треба тільки народитися десь в Кіровоградській області з прізвищем Козак, а приїхати в Москву і переписатися на Козак. От, або ця, як і подруга Путіна ще по Матвієнко. Да, Матвієнко. Та там їх, ну, цей Тімченко є у нього, цей ж олігарх любимий, да, там, тобто багато, які просто переписались. І тому у них така уява, ну що, ну, блін, скажи там, що ти вже не Бабиренко зараз, а Бабиренко, як мене намагалися там в армії, коли я служив, називати, я там, стоп, я Бабиренко, там, типа, не путати. От. Але і у них там, типа, все, приїхав в Москву, назвався Бабиренком, і все, і вже ти там, типа, вже ти русський. От. І оце основа ментальності, імперської ментальності, там, типа, ти должен включитися в общність. І тоді, типа, Кремль, для Кремля ти свій. Тебе можуть називати там хахлом поганим, да, там, типа, але все одно там ти, ну, етнічне твоє походження береться до уваги. Але для Москви, для Кремля ти можеш робити будь-яку кар'єру, як власне робили там маршал Рибалка, маршал Кожедуб там і так далі, так далі. Їх було там вихідців звідси, там, ну, я принаймні в армії не бачив дискримінації там по етнічному походженню. Тобто служиш імперії, все, ти молодець. Москва третій Рим, четвертому не бувають, все, там произнес священну формулу і все. І це виховувалось навіть ну, от ми говорили вже там через науку, через математику, через історію, та це через пісні виховувалось. Ну, і те, що я кажу, нас відрізняє від них ментально. Ми різні все-таки за ментальністю народи. Ми ще не європейці, але у русських навіть в пісні було, це ж з якого це кінофільма, «Білоруський вокзал» там. «Но тільки нам нужна одна победа, одна на всіх, ми за ціною не постоїм, нам по барабану, баби нових наражають». Нам же ж по барабану, ну все. От. І той, хто так вважає, там, типу, ми за ціною не постоїм, поэтому не стоїм за ціною. От. І
Ну, ми далі, я так розумію, будемо говорити про символи, але ну, от символізм проявляється навіть там, типа, на рівні пісень, на рівні, щоб формувати шаблони, на рівні анекдотів. Хто самий тупий на Росії? Чукча. А чого Чукча? То що Чукчі до 1925 року не здали, не платили податків. Ні Російській імперії на попервах, ще й Совєтській не платили. Це був гордий незалежний народ, який відбився там ще в 17-18 столітті, в оцих цих Дєжнєвих там і Паяркових. Да? От. І поэтому, ну, хто може бути тупим? Тільки той, хто не любить Росіюшку. От це зразу, і того там, і шаблон включають, да, через анекдоти, да, там, типа, Чукча там, типа, в Москві був, да, сигарети з фільтром курив, да, як тобі там, ну, куриш фільтр, спочатку гадость, а далі як прима, да, і там ми ха-ха-ха підсміємося, да, і там сотні анекдотів про тих Чукч, і нас же ж так виховували, що там Чукчі, ну, там, типа, блін, а українець завжди у них хто? Всігда зрадник, вертухай, ви гляньте їхні фільми, особливо ті, що вийшли вже після незалежності. І да, кстати, і заборонений фільм у них, який знятий на кіностудії Довженка, «В бой йдуть одні старики», тому що там же ж «Червона калина», і там основний герой хто? Українець. І він цього, і він це підкреслює. І тому він ворог. Він зараз там, це заборонений фільм, його там ніде не покажуть, ні в яких цих. От, тобто ми бачимо, що от намагання формувати імперську ментальність. І нівелювати етнічні ментальності. Причому не тільки, ну, українців і білорусів, вони ж вважають взагалі, як все, свої. Але так само вони поводяться і з грузинами, і з усіма, тобто максимально асимілювати. Особливо, якщо кинутись вивчати історію графінських народів, вони зараз, откуда стали русські такі многочисленні, да? Так тому що пропали марійці, ерзіані, да, там, ці всі маленькі народи, да, навіть Путін же ж, кажуть, же ж, його дідусь був вепсом іжорським, да, а Путін уже русський. От бачите, от, блін, а де ж вепси ділись? Ну, Путін їх перетворились, стали русскими, визнали, Москва Третій Рим, Четвертому не бувать і йдуть далі. Я трохи додам, ще, якщо не проти, звідки взагалі взялися так звані дорогі росіяни. Якщо ми згадаємо 90-ті роки, там ця імперія, а інакше її назвати не можна, ця імперія, вона фактично була в стані розпаду. Там пройшли референдуми в Татарстані, Башкортостані, да, про незалежність, Чечня, Ічкерія, дві війни. І фактично це вдарило по Москві, по її відчуття імперськості. І вони вирішили, що їх якось потрібно, от пам'ятаєте, скрепи так звані, що цю от імперію потрібно якось об'єднувати. А чим її об'єднувати? От дивіться, з одного боку там є Владивосток, з іншого там, ну давайте, Калінінград, або Бурятія і Карелія. Ну, фактично ці території, вони нічим не об'єднують. Там інша релігія, різні традиції, різна мова, врешті-решт, різна культура. Вони навіть в різних віках, сторіччях, там десь хтось знаходиться в феодалізмі, а хтось, так як Москва, знаходиться в 21-му сторіччі. Тобто нічого не об'єднує, бо це імперія, і вони розуміють, про те, що може їх обвалити, вони почали створювати скрепи, одно з якої стала російська мова. Тобто, якщо ти говориш по-російськи, то ти російська імперія. Ну, знову же ж алюзії до фашистської Німеччини, націонал-соціалістичної там. В Австрії говорите німецькою, ми йдемо до вас, пам'ятаєте, як тай. Так само і так, і відповідно, якщо в Україні білорусі розмовляють російською, то з цієї логіки вони вимушені, не вимушені, вони вважають за право доєднати ці незалежні країни до себе. Але, все ж таки, незважаючи на те, що вони 15 років ці скрепи просували, щоб об'єднати, воно виявилося непрацюючи. Тому що те, що ми маємо на сьогоднішній день по різним опитуванням соціологічним, оця от історія 90-х років, коли ненависть до Москви, навіть на Уралі, навіть в Сибіру, там, умовно на Сибірську, вона присутня. Той рівень ксенофобії, про що вже казав, в тій же, там, наприклад, Казані, Уфі або Москві, він зашкалює. До цього часу там присутня, навіть в містах-мільйонниках, в тому ж Красноярську, сутички і несприйняття один одного за національними, мовними та релігійними ознаками. До речі, останній приклад – історія з мечеттю в Москві. Да. Про що це говорить?
ця імперія не здатна існувати. Будь-який незадовільний результат в Україні, а це поразка для них, перемога для нас, призводить до того, що ця імперія руйнується зсередини. Бо немає чим. Більше того, вони зараз цією війною в Україні, вони придушують основну ідеологічну тезу, яка зараз присутня в будь-якому регіоні Росії. От вона переважає все. Якщо б не війна, зараз би з нею працювали, і Росія була б там, прискорювала своє падіння. Це теза досить кормити Москву. Ненависть усіх регіонів, без винятку за національністю, до Москви, там зашкалює. І тому поразка імперії в Україні призведе до того, що найближчим часом ці імперії існувати не буде. І це лише єдиний варіант, який от була попередня панель, розмовляли про безпеку, це єдиний варіант, який дасть Україні хоч якесь відчуття фактичної безпеки. Іншого варіанту не існує. До того часу, поки імперія на наших кордонах є, це завжди буде небезпека для України. Я хочу, як анекдот майже, да? Коли от служив, дивились от в Кубрик, я на флоті служив, збираються і дивляться футбол. Футбол «Спартак», «Динамо», «Київ». За «Спартак» боліють москвичі і Центральна Росія, а вже Пітер боліє за «Динамо», і всі нацменшини боліють за «Динамо». Грузини, узбеки, всі «Динамо». І тільки це часть москвичей. І висновок, що там на коробці там 300 чоловік, ну хай футбол дивляться 100, да, от 100. Із них 70 десь боліє за «Динамо» Київ. Незважаючи на свою національну етнічну приналежність. Я хочу все-таки завершити цю тему про денацифікацію. Коли це з'явилася ця лексика в Москві? Можна доволі чітко сказати цей період. Це початок нашого Майдану, це грудень 2013 року. Причому спочатку була нейтральна подача інформації з Києва, і от дослідницькі центри, Лівади, вони фіксували, що навіть більшість росіян співчували Майдану. Але потім включилися російські пропагандисти і почалася оця дискримінаційна лексика. Нацисти, фашисти, бандерівці, терористи, бандити. І я думаю, що коли Путін зачитував своє звернення і казав про денацифікацію, у нього була вже на столі тека, де була ця концепція денацифікації розроблена. Я це зрозумів, коли вийшла стаття в квітні Сергійцева такого, який був політологом, в Україні він заробляв свої гроші, і очевидно, він був долучений до тієї групи, яка розробляла концепцію денацифікації. В Росії ж так словами теж не кидаються, так? Вони проробили цю концепцію, а потім вона опублікована, і я більш такої жахливої статті, тексту, ну, просто не читав. Тому що там чітко, стисло, буквально по пунктах, визначено, що треба зробити з українцями. Здається, стаття так і називається, що нам зробити з українцями. Ось щось таке назва. І отам от є поділ на кілька категорій. Перша категорія, вони називали бандерівський актив, має бути знищено. Знищено. Без суду, от просто по цих списках. І так же воно і відбувалося. Так, да, так відбувалося. Вони вже почали це робити. А списки вони частково заготавлювали агентура до початку війни, да, робила агентура, а потім вона доповнювалася, ці списки, вже по місцях. Друга категорія – прогнати через табори. Значить, денацифікацію вони саме визначали як промивання потужне мізків. І це треба робити на протязі тривалого часу. Там написано щось чи 40 років, щось таке. Тобто фундаментальна праця мала бути, так? Ну і остання категорія – це колаборанти. Тих, кого треба залучити до управління. Ось чому ті, хто нам казав, що військ не вистачає для окупації України, що це мало, от якби був мільйон, а тому що гарнізони потрібні, а вони вважали по-іншому, що їх колаборанти, вони їх зараз піднімуть, тут буде поліція з місцевих,
всі служби, там комунальщики, податкові і такі, працювати будуть свої колаборанти. Отже, це дуже зловісна концепція знищення. Да, і в цій статті прямо пишеться, що слово «Україна» треба прибрати, як таке, більше не вживати. Територія України... А що вживати? Малоруссія? А вони потім би видумали, так? Просто області Росії. А вони називаються Юго-Западний край. Губернія. От коли вони не хочуть називати Україну, от ще з часів імперських, ну цих царських, вони називали Южний край або Юго-Западний край. В підручниках з історії вони вилучили згадки про Київ. Ми вже це говорили. Це ми вже обговорили. Добре, значить, йдемо далі. Дійсно, між нами прірва, яка збільшилася, я вважаю, за час цієї війни. І треба ще нам раз проговорити про те, чим ми відрізняємося фундаментально, і за що ми боремося, і чому ми не хочемо мати тут русський мір. Пані Галина, як ви? Дякую. Дуже дякую, дуже такий влучний вступ. Дає русло роздумів. Тут ситуація, дивіться, яка. Нам, я так вже думала про те, що нам на руку те, що Росія вважає нас одним народом. Вони нас не розуміють. Дуже велика статистика бомбардувань по Харківщині в перші місяці цього повномасштабного вторгнення саме адміністративних будівель. Чому? Ну, вони нещадно Харківську обласну адміністрацію бомбардували декілька разів. Харківську міськраду теж одразу в березні. Правда, скажу, що тут сама символіка, ми пізніше поговоримо, коли я потім пішла вже в Харківську обласну адміністрацію подивитися, що там, то мене дуже приємно вразило, що всі зірки, серпи і молоти з радянських часів, які були на стелях і які за жодним зверненням ніхто не знімав, вони впали самі. А всі три зуби на стінах лишилися і висять. Це мене настільки вразило, це вже після трьох бомбардувань я туди ходила, дивилася, і оце було приємно. Але ситуація в чому? Вони бомбардували саме адміністративні будівлі, бо вони судили по ментальності росіян, що вони вважали, що це дезорганізує владу. Що якщо немає ієрархії, нема куди звернутися, то люди атомізовані і таких людей легше взяти. Тобто вони абсолютно не враховували оту нашу мережу, оту здатність до мережевого спілкування, оту здатність до самоорганізації. У нас є волонтерські структури, на тому існують, є добровольці. У нас Майданна ця ідентичність найкраще проявилася. Тобто це пішло нам у великий плюс. Так, ми знаємо, влада перейшла в інші місця, ми знаємо, де вона ця влада, і нікому не розказуємо. Кому треба, той знає. Але вони були нещадно, просто не врахувавши нашу ментальність. А тепер вертаємося, я знову трошки в науку піду. Ну, можна було почитати. Ще був такий твір про військову справу «Стратегікон Маврикія», це, по-моєму, 5-6 століття, де пишеться про те, що для слов'ян, ну, які живуть на цих територіях, вони не підкоряються одній людині, вони якось живуть в народоправстві, але вони не можуть підкорятися одній людині. Тобто це, якщо ця людина не вважається ну, легітимною, це я по-сучасному скажу. Потім це ж саме писав Прокопій Кесарійський. А в них централізовано, дуже все централізовано. А тепер дивіться про відмінності. Є дуже цікава книга дипломата німецького, який був дипломатом у Росії під час правління Петра І. Цю книгу потім по наказу Петра І знищували по всій Європі. Те, що лишився екземпляр, він зараз викладений в інтернет на сайті в Німеччині, латиною написаний і дуже цікаве. Дослідження ментальності тогочасних росіян. Що мене вразило і що нам треба читати? У них було узаконене продажа власних дітей, синів. Тобто, чим більше батько мав синів, тим більше капітал він мав. Він міг, навіть якщо син втік, він мав право його 4 рази продавати. Це вважалось нормою. Я ніяк не могла зрозуміти, чому вони зараз за своїх дітей просто отримують якісь там пельмені, шуби і невідомо що, і це для них нормально. А це йде здавна. Це те, що вразало Йогана Коба, отого дипломата. Друге, що його вражало і що теж досі проявляється. Брехня, обман там вважається при дворі і всюди серед народу, що це високий розум.
Чим швидше ти обманути, ти більш розумний. Це не вважається гріхом. А на цьому ж довіру не побудуєш. І таких фактів, третє, повне підкорення ієрархії, централізоване правління. Цей народ лагідний лише тоді, коли є кнут і є централізоване правління. І оці моменти, вони відрізняють. Тобто, у нас здавна було ото вольність, свобода, не прийняття деспотії в будь-якому вигляді. Звісно, цьому сприяли наші чудові кліматичні умови, так званий хуторянський менталітет, коли людина може вижити одна, і влада їй не дуже потрібна, але вона потрібна, щоб скоординувати з іншими, коли раптом ворог іде. Це їхнє неврахування нашого менталітету, і коли вони під один гребінець нас з їхніми порівнюють, їм це зіграло проти них. І ще один момент, те, що дуже сильно нищать саме навчальні заклади по Харківщині. Ну, у нас за статистикою, по-моєму, на Харківщині, і зараз всі бронавчальні заклади, вищі, середні, коледжі, 1667, по-моєму. Із них уже знищено біля 900. Ну, тобто в різних мірах. 23 університети пошкоджені. Ну, наприклад, мій університет повністю знищено ракетою «Іскандер», корпус, де ми працювали. Його немає, лишився тільки маленький старий головний корпус. Ну, наприклад, я нам. Тобто, якщо онлайн-навчання завершиться і вернеться живе навчання, нам навіть ніде займатися. І оце нищення саме навчальних закладів. Це знову-таки оця стратегія позбавлення того ідентичності. Це винищиться і бібліотеки заодно. Ну, тобто, отакі моменти відмінностей, вони існують, вони описані, і нам грає на руку те, що вони нас не розуміють. Так, хто може додати? Ну, я можу додати те, що, якщо узагальнити про те, що було сказано, фактично, чим відрізняються українці від так званих русських, не будемо брати бурятів та інше, якутів, а саме русських, це ми схильні, і ми більш такі європейські люди, і ми є європейцями, а русські – це більш азіатчина, більш азійська. Причому саме за шаблоном мислення, що я маю на увазі? Що українці, шаблон мислення у нас, він більше такий індивідуалістичний. Тобто нам для того, щоб попіклуватися про себе, зробити якусь працю, нам не потрібно вказівка згори. Тобто ми турбуємося самі за себе, готові самостійно приймати рішення і виконувати це рішення задля досягнення результату. Або об'єднуватися на такому горизонтально-низовому рівні. Тобто це дуже схоже і дуже схильне до європейського способу мислення. Я б таке сказав, що ми дуже, якщо порівнювати з якимось там епохою, або порівнювати з якимось народом, або частиною, то ми такий собі фронтір Дикий Захід Сполучених Штатів. Тобто, коли піонери, волонтери, які осідали на тих землях, вони піклувалися про себе, вони створювали державу там, де її не існувало, створювали ту територію, цивілізовували ту територію, яка там була, і вони боронили своє майно. Так само і українці. Ми дуже в даному випадку дуже схожі те, що не зрозуміло русським в Москві. На відміну від цього, русські, навпаки, вони звикли і люблять, і розуміють, як ходити натовпом, строєм, так званим. Стадний інстинкт. Стадний, можна назвати будь-яким, а вони от такий от колективізм. Вони не міркують себе окремо від громади, окремо від общини, окремо від царя, керівництва. От як сказали, так і ми будемо жити, так і існувати. І це головне, що нас відміняє. Це тому, чому вони нас не розуміють, незважаючи, вони думають про те, що якщо ми говоримо схожими мовами, то ми однакові, але цього вони не розуміють і ніколи вже, напевно, не зрозуміють. Більше того, це, якщо повертатися до майбутнього і говорити про майбутнє, це оця от їх засіб існування, засіб мислення, як вони, шаблон мислення, їх і призведе до катастрофи знищення її імперії. Коли, а це відбудеться після їх поразки в Україні, коли в них центральна влада стане дуже слабка, і коли ця централізація зникне на якийсь час. До речі, те саме відбулося після Івана Грозного, коли в них почалася смута, бо стала відсутня центральна влада і почалася ворожнеча один з одним. Так само і після ослаблення
а зараз це відбувається, ослаблення влади в Кремлі, їх призведе до того, що вони на їх теренах почнеться, я не буду говорити громадянська війна, бо громадянська війна існує лише в національних державах. Це регіональна держава, регіональна війна. Війна національна визвольна за відокремлення окремих регіонів, окремих держав та інших. Тобто регіональна. Почнеться оця от регіональна війна, кожен сам за себе, і яке роздере оце от колективне мислення, роздере оцю імперію всередину. І цим це все завершиться. Я трошки додам, що не розуміють європейці, як нам використати оту оце ієрархічне мислення росіян. Я стажувалася в Січні в Інституті безпеки в Польщі, і там зрозуміла, ну таке певне з нерозумінням зіткнулася з боку професорів, які питали: ну от, а от Росія, ви кажете, розпадеться. А що я кажу? Тоді адмініструвати території і все. Ну там буде бунт, буде хаос. Я кажу, не буде. У них таке мислення, що поставте адміністратора військового одного, дайте йому мінімальний набір їжі для них, і вони будуть ходити строєм і слухати його. Тобто це грає на руку адмініструванню тих територій, про це вже треба думати і пояснювати європейському штибу, що ця ментальність зробить так, що можна адмініструвати ці території, зробити їх безпечними. Ні, але русські, це ви кажете про русських, а от Олег сказав, що ж є ж русські, а є ж буряти. Ну, це так. І ми розуміємо, що якраз парад суверенітету там може початися будь-якої миті, і наскільки я знаю, у них в 12 регіонах, я колись спеціально досліджував, в 12 регіонах у них росіяни русські в меншості. Ну, наприклад, в Інгушетії, в тій же ж Чечні, в тому ж Дагестані, в тій же ж Тиві. От, і таких 12 регіонів, де русських в меншості. Ці регіони будуть прагнути або там як якути з славянами десь пополам. То якутія захоче відділитися тут же, вони ж будуть як саудівська. Невеличка ремарка, дивіться, є такий регіон, як Урал і так званий Екатеринбург. Да. Є хибна думка про те, що це русські. Ні, це не русські, як би там не вважали, з точки зору, вони можуть називати себе будь-яким засобом, будь-яким чином, але Екатеринбург це не русські, це у них своя вже, своя ідентичність, уральці, така більше уральці, сибиряки, як би ви їх називали по-національному, але ідентичність у них взагалі зовсім інша, і міркують вони зовсім іншим, там, порівняно там з Твір'ю. Ні, ну, але все одно, сама назва, там, ким ти себе називаєш, тим ти є. О, це єдине визначення етносу, тому що інші визначення там є і одною мовою говорять американці, англійці, але це дві різних нації, правильно? І австралійці, і канадці. Підіть канадійцю, скажіть, що він американець. Та таке буде, він получите. От, і тому, а мова одна, то визначення тільки може бути одне виключено. Одне, там, типу, ким я себе називаю, тут, до речі, прикол. Да, всі називають, я хто, іменник, українець, чекай. Я там хто, я поляк, да, там, я чех, і тільки русський, ти чей? Вірніше, ой, Іван, ти чей? Я русський, чей? Нагадаю невеличку історію, ремарку з історії, звідки виникла Сполучені Штати. Це була війна за незалежність 13 колоній, в яких на дату початку визвольної боротьби за переписом понад 80% були британці. Але це не завадило при тому, що вони британці, мати вже на той момент зовсім іншу ідентичність і почати визвольну боротьбу. Так, ну так ми договоримося, і народ Донбаса вроді би ж є. Тобто народ Донбаса є такий, як нас точно немає. Я от хотів завершити про ці всі ментальні штуки. От анекдотом. От один анекдот, який просто фатально прибиває русських, там, типа, хто вони на самом деле. В общем, попали, типа, в якусь там ямку зайчик, лисичка і медвіжонок. І зайчик такий, мені тато з відрядження привіз шортики такі класні, кльові, там лисичка. А мені мама там в бутик десь пішла на Барабашова і сарафанчик прикупила такий, дуже класний мішка. А мені, а я вам зараз по морді дам.
Оце і всі русські. Тобто вони там, типу, діди воювали, не довоювали, нам треба довоювати, нам треба ще щось, нам треба спасти мир, піти. Та хлопці сидіть вдома, огородитися забором, не треба нікого спасати. Там, но їм треба когось піти спасти, треба комусь там по хлібалу надавати. Як у них, це ж у них тільки були, де у них на останній день масляний, у них кулачні бої всі, да? То що треба, і там, типу, о, отримав по хлібальничку, ах, хорошо. Я в якомусь фільмі навіть це бачив, що там. Тобто, війна – це їхня національна ідея, скажімо так. Це правильно. Агресивність – це спасати є... мир, да, національна ідея. А я тут згадав оцей фантастичний епізод, як вони ракетою високоточною зруйнували маленький будиночок в далекому селі, ну, практично воно далеке село від Харкова, яке називається Сковородинівка. Да. І це будинок, музей Сковороди. От тут присутній генерал-лейтенант ракетних авіаційних, як називається правильно, повітряних сил. І ви зрозумієте, тобто от сидить цей полковник чи генерал і складає перелік цілей, так? Його треба цей перелік затвердити. І хтось вносить в цей перелік музей Сковороди, який знаходиться, Бог зна де, від Харкова, абсолютно, і воєнних інтересів абсолютно ніякі, сільська так? місцевість, абсолютно сільська місцевість, пастораль. Там гарні такі, атмосфера, коли туди приїжджаєш, то таке сакральне місце. Останні 4 роки панів Ковалєвських, вони такі були просвітителі українці, прожив Сковорода, сам вирив собі могилу. Там же його могила, це для них сакральне. І є його могила там, і люди приїжджають з усього світу. І от я подумав, чому, чим їм завадив Сковорода? Можливо, є відповідь. От порівняйте, Ломоносов і Сковорода. Один і той же час приблизно, так? Два таких, ну, великих просвітителя. Ломоносов не вчений, він просвітитель. Ну, нічого він не відкрив, не сформулював ніяких законів. Да, він був просвітителем, але Ломоносов – це державна людина. Академік, він там відстоював інтереси Російської імперії, влади. А Сковорода все життя він втікав від офіціозу. Він був співцем особистої свободи людини. Свобода. Він це, свободи, да, це ключове слово. Так. Він казав, це на могилі його написано на плиті, світ ловив мене і не зловив. Розумієте? Це... Ну, десь ідеал, можливо, і українці. Ігор Петрович, прагнення до волі. І, до речі, удар по вашому університету. Теж це друге таке. По Сковороді по пам'ятнику. Да, там теж це університет імені Сковороди, і там стояв пам'ятник Сковороди. І вони по ньому якраз били. До речі, вони не розбили пам'ятник. Він лишився цілий. Да, і в Сковородинівці будинок, будинок знищений, а пам'ятник стоїть його. Це ще... І це символ, я думаю, нашої України на майбутнє. Я ще вам скажу цікава річ. Я знову після того, як бомбардувала університет, пішла туди походити. Пам'ятник Сковороди цілий. Пам'ятник бюст Шевченку лишився цілий. І, що найдивніше для мене було, музей університету, ну, все зруйновано, і фаянсова статуетка Ісуса Христа взагалі ціла. Це, тобто, Сковорода, Шевченко і Ісус лишилися цілі. Це якась така дивина, так само в ОДА, коли я ходила, знову, Шевченко цілий, зв'язди з серпи молоти всі попадали, а Шевченко і Дерзуб цілий. Ну, якась така символічність цікава йде. Це нам Бог допомагає. Ну, от я так Бог, і думаю, да. Що нам допомагає. Давайте перейдемо ще до людського виміру. Ми побачили нарешті справжніх оцих росіян, русських, монголів, бурятів. Раніше українці бачили телесеріали. Притому, якщо в 90-ті роки це були вулиці розбитих фонарів, то потім почали показувати пентхаузи, як у них це класно. Да, тобто вони вкладали гроші в таке пропагандистське кіно. І от вони прийшли до нас. І що ми побачили? Пане Вікторе, от ви там більше були ближче до землі і до цих орків. Яке враження у людей
від побаченого, почутого. Ну, вони прикол, розкажу, почну з прикола. Десь під Лебедином, ну, їх Холодноярська 93-я бригада побила. От, і вони десь розбіглись. Ну як було, що на Сумщині? Вони ж в нитку ото витягнулись, і наші виїдуть, першу останню машину підірвуть. Да. А остальні вони розбігаються. Розбігаються там же ж по лісам, під Лебедином, там ліси, ну що можна заблукати. І десь що наші розвідники виходять. І така полянка, і це, і сидять, ну всі, от всі такі от примонголені, да? І сидять біля Костріка і той, і вивчають слово поляниця. Це перше, що їм от заходили. Вони в перші дні взагалі заходили, просили там, от як німці, матка, млеко, яйка, да? Так, оце, ці заходили покушать, то що. І вони мерзли дуже, і той, ну, вони виглядали жалюгідно, якщо чесно, і особливо під Тресенцом, знаменіта, що, ну, ви мусите знати, Кантемировська дивізія, казалось би, вже еліта з еліт, а вони виглядали просто жалюгідно. От, ну, це такі от враження. А взагалі, ну, взагалі-то, я схильний до того, що, ну, люди фізіологічно однакові, да? Ну, чи майже однакові, да? От, щоб у нас не було якогось намагання євгеніки, да? Просто, ну, можливо, якісь гени, до речі, по генотипу, якщо генотип взяти, от зараз модно, ну, фактаж от по гаплогрупам, то, да? Гаплогрупи, що у нас основна в українців R1A1, ще у росіян R1A1, до речі, там по іншим, там, є відмінності, але те ж саме по жіночим мітохондріальним гаплогрупам теж. Але от, ну, завжди там в чому, де стало їхнє збочення? Їхнє збочення було, ну, соціально, і воно соціально закріпилося якось, мабуть, в поколіннях. Тому що от дійсно, от у нас прагнення до свободи, да, от я студентам, коли розказую, питають там, типа, які, я кажу, є ідеологічні принципи, є життєві, є там побутові якісь. Да, ну, те, що там вас в сім'ї учать, як ложкою їсти борщ чи руками плов, да, ну, наприклад. От, то, от три ідеологічних. Україна понад усе, свобода ціни немає, гідність вища за життя. Три, все, дальше, а далі вже там іде. Життєві, там, наприклад, там, сідаю я за руль п'яним чи ні? Ну, там, якщо випили ми в компанії по чарці, я не сідаю, там, я не б'ю жінок. Там, типа. Це життєві, ну, побутові, то там в кожній сім'ї по-іншому. Але ж у них же ж теж якось вони вчаться на чомусь, тобто вони формуються, і щось же ж їм в клепку влазить. І влазить в першу чергу з сім'ї, тому що виховує сім'я, потім, ну, коли маленький, йдеш за ручку ще з сином, да? Потім виховує, школа підключається, ну, і найбільший виховник – середовище. Виховує середовище. Якщо ми в цьому середовищі, ми один одного виховуємо, ми один одного ліпимо. От, і у нас ментальних травм в українців, це багато, але це тема окрема, які у нас ментальні травми. Чому ми ще не зовсім європейці? Вони є. Але від русських ми відрізняємося саме оцим прагненням до свободи, яке десь вліплюють нам у сім'ї, в школі, і саме головне, середовище саме себе ліпить. І вже, щоб закінчити, скажу, що коли от створюється середовище, да, я от, я бандєровець зі стажем, що навіть такий, що можу казати на себе не бандерівець, а бандєровець. Да? І от на початку 90-х в Сумах, там що ці були, з молотками бігали, як, ну, з Баровські, угруповання, ну, в общем, молодіжні от ці всі на дискотеки бігали, да? То тоді за «Слава Україні» можна було получити. Ну, десь по мордам. Ну, воно потім вивітрилось із Сум. А в Харкові воно вивітрювалось довго, тому що в Харкові, мабуть, ще, ну, я вчився тут в магістратурі в 2000 році, ще теж, але я кажу тепер, от з поляками зустрічався, кажу, найбільше бандерівців зараз в Харкові і в Херсоні. От тут уже їх тут немеряно. От чому? Тому що а русські постарались. От вони от так от хотіли одним народом зробити нас і себе, що у них вийшло якраз точно навпаки.
пані Галина. Я хочу сказати, згадала дуже дякую вам за питання. Згадала трофеї, які наші волонтери привозять з деокупованих територій. І що мене вразило? Нелюбов російської армії до свого солдата. Ну, от я волонтерів в шпиталі, і наскільки нам волонтери для наших військових приносять, все упаковано. От, наприклад, ми кажемо, візьміть з собою мед, маленька упаковка. Він каже, а там мені вже мої волонтери прислали, там упаковують сушені яблучка, горішки, ну, щоб, якщо, наприклад, немає їди, щоб він завжди мав з собою. І що я побачила, що захопили наші, яку їжу? Ну, в мене був шок, я не очікувала, що таке можна робити. Трилітрові банки скляні, і там просто замаринована велика цибуля, і все. І написано, лук маринований, ще 2 роки його годність. І вони це на якомусь транспорті масово завезли на Харківщину, ці банки, щоб не розбилися, що там можна їсти в тому луку маринованому. І от оце масово лишилось... Тарілки закусують. Закусують, і все. Але ж це не поживне, воно не дає ніякої енергії. Тобто нашим дають сухий борщ, знаєте, там, нашим дають якісь там печеньки, щоб воно все було компактно. І тут оцей лук маринований, його навіть довезли в Харків, я його фотографувала і дивилась на нього, всі. Потім конфетки, вони як барбаріс запах, ну, дружба називається, ці конфетки, лук маринований, оце їхні пайки. Оце найбільше вразило неповага до своєї армії, тобто неповага до того низового рівня. І ще хочу сказати теж одну відмінність, тут слушно було сказано про індивідуалізм українців. Якщо аналізувати російську ідентичність і українську, ну так в глобальному сенсі, то там не індивідуалізм, там атомізованість. Індивідуалізм, тобто я себе поважаю, але я і тебе поважаю, і між нами можлива довіра для самоорганізації. Атомізованість – це страх і недовіра до всіх. Але цікаво, що за різними дослідженнями індивідуалізм там дозволений лише на верхніх щаблях. Якщо людина досягла якогось статусу, вона здобула право мати свою думку. Якщо ти нижчого статусу, ти ніхто, ти атомізований. Там дуже цікаві речі в ментальності з цим пов'язані, але це теж окремо якби, дискусія може бути. Дивіться, одразу я мав останній рік. Працюючи на Донецькому фронті інформаційному, мав декілька зустрічей так званими нехорошими, полезними русскими у Європі. Ну і розмовляли, я дивився них, вивчав них, і от хочу сказати, що незалежно від статусу, який вони займають, вони жодного права на власну думку не мають. Тобто маєш ти там один рубль, чи маєш ти мільярд доларів, ти все одно такий же раб системи, як і всі інші поруч з тобою. Тобто, коли говорять про те, що є якісь там російські олігархи, їх не існує. Бо олігарх передбачає, що ти якось впливаєш на систему. Впливаєш на систему, якось її керуєш, та й інше, і маєш статки для цього. Так от, там таких олігархів немає. Там Абрамович, Дерипаска і так далі, вони не впливають на систему. Вони такі самі ж виконавці волі царя, як і умовний там прибиральник десь у Твірі або у Калузі. Тобто вони відношення до них змінне, тому що вони виконують різний функціонал. І все. У тебе там прибирати, а ти повинен фінансувати, утримувати завод і фінансувати пропагандистську кампанію у Європі. Все. Але жодного права на власне висловлення, на власну думку прийняття рішень ти не маєш. Ти повинен все погоджувати з грою, з Кремлем, бо якщо ти цього не зробиш, тебе не буде там, згадаємо, Ходорковського та інших. Да. Тобто всі вони там рабі в цьому випадку. Але повертаємося до нас. Ця війна для українця будь-якого все змінило. Змінило в першу чергу в ставленні до себе. Тобто я не говорю там про те, що ми там хоробрі, там маємо, прагнемо волі, інше, це все зрозуміло. Що я маю на увазі? Ми 30 років, з 91-го року, ми жили в тій парадигмі, що ті, хто там були прихильники руського міру, для них там орієнтиром була Росія. І вони вважали, що Росія має право встановлювати правила існування або встановлювати курс для їх існування. Або ті українці, які, безумовно, те, що, і це більше, що ми йдемо до Європи. І у нас було відношення, от є там великий Лондон, великий Париж, великий Берлін. Це якісь там досвідчені люди, які мають право українцям пояснювати,
і нав'язувати ті чи інші правила, що ми повинні виконувати для того, бо якщо ви цього не зробите, ми вас а-та-та. І в нас було 30 років до цього відношення, що вони мають право, а ми якось повинні рухатися в тому, що нам зададуть наші там орієнтири, наші там колеги, партнери та інші. Що змінилася війна? З одного боку, коли приходить умовний бурят або гарний русський, а ми після березня 22-го, і в березні 22-го, де була можливість, їздили по сірим зонам, а після по декупованим територіям, розмовляли з людьми, там, допомагали, там, якось вивозили. І разом питали людей, а що відбувалося, коли до них приходило ДРГ, приходили, це каже. І головне, їх було здивування про те, що приходять умовний бурят до якогось дачного селища під Києвом. Ну, звичайний будинок, нічого такого немає. Там лежить якась плиточка АТЕМ, дешева плитка, дешева. І приходять ці бурати і кажуть, ой, а як ви здесь живете? У вас здесь плитка? А де це ви працюєте, що стільки грошей маєте? А хто вам дозволив? А ми вам не дадим этого сделать, что вы живете лучше, чем мы. И, і для більшості з нас в Україні було здивування, бо ми бачили там якісь фільми, що там є багато Росія, яка там заливається нафті газу, а виявляється, що з точки зору доходів вони набагато гірше нас. Тобто умовного українця. І це змінює повністю парадигму. А чому це? Ми, якщо ми реально живемо краще, ніж ми, чому повинні до їх дослухатися, до їх думки? Це перша ситуація. І друга, що змінило, у нас багато українців виїхали до Європи. Дуже багато українців. Ми з ними розмовляємо, ми спілкуємося, дуже багато повернулися. І у дуже багатьох українців є така висловлене здивування. Ми ж думаємо, ми їдемо до Європи і там все. О! А виявляється, по багатьох моментах у нас краще. Сервіс краще. Там відношення інше. Медицина кава. Банківська система. Краще. Виявляється. Доктор Смерть на Уляну Супрану. Вийшло, що вона зробила якраз так, що в Європі. Виявляється, що ми думали, що ми йдемо в Європу, а виявляється, що ми вже в Європі. Да. І по багатьох аспектах можемо умовному поляку або словаччині, тим більше, дати фору. Не в усіх моментах. Не в усіх. Десь вони краще, десь ми краще. Ніколи не буває, що ти там 100% в усіх аспектах краще там за свого сусіда. Десь хтось краще. Але оцього ставлення, що ти повинен є чимось меншим до свого сусіда-європейця, вже немає. І виникає питання, навіть та ж армія, виникає аспект, що по багатьом аспектам, по тій же військовій науці, ми повинні їх вчити, а не вони нас. По сервісу ми повинні їх вчити, і вони повинні приїжджати до нас, а не ми їх. І це повністю змінює відношення українця до себе і до своєї держави. Являється, ми не таку погану державу побудували. Так, і повертаючись до теми атомізації російського суспільства, я б хотів про війська сказати. В нашому війську є принцип побратимства. І дуже часто солдати, я чую, називають там один одного там побратим. Це змінює парадигму відносин. А в російській армії, от я пригадую часи Ніколая І, наказання шпицрутинами. Ну, Ніколая звали Палкін ще за ці шпицрутини. А розумієте, який підтекст? Тобто людину протягують через стрій, і увесь полк має його карати. Тобто, а як йти потім на війну, якщо кожен може бути жертвою і катом? Розумієте, це інші відносини, так? І не можна було не бити палкою, тому що тебе тоді протягувати. Це атомізує. Є начальник, який наказав, і ти маєш робити все, яке побратимство. До речі, я досліджував російську історію, хоча я не історик. Але моя концепція ідеології рашизму, я шукав витоки і зрозумів, що у них не було жодного вікна можливостей бути іншими. Вони народилися, Москва, в лоні монголосфери, як її зараз називають. Це був від початку улус монгольський. Москва, я схиляюсь до цієї думки, заснована саме сараєм,
не тоді, коли офіційно вважається, а 1272 десь рік. І це було улюблене, до речі, дітище сараю. Москві дали всі преференції, які тільки можна було тоді надати. І великі князівства, і право збирати податки, і, значить, митрополіта туди, значить, загнали в Москву. І відтоді це безперервна історія царства і, значить, імперії, Радянський Союз до Путіна. Були маленькі проміжки часу, ну, 8 місяців в 17-му році, коли була демократія. Просто була свобода слова, можна було все робити від Літневої революції до Жовтневої. Маленький проміжок. Був маленький проміжок при Єльцині, Горбачові Єльцині, да, ну, до 93-го року, коли вони розстріляли парламент вже, ну це цар вже був. Після цього, значить, Єльцин став царем. Але до того внутрішнього народу, значить, це не доходило, ці зміни. Це було трошечки в елітах. Якісь там девіації, відхилення. А потім все становилося на свої місця. І коли Путін прийшов, країна його з радістю зустріла, тому що вони побачили нового царя, все. Все за хан. Я нагадаю, великий хан. 93-й рік відбулися перші вибори до Держдуми. І ці перші вибори у нас хто виграв? У них. ЛДПР. ЛДПР Жириновський, а з абсолютно фашистськими імперськими тезами, з результатом, здається, 23%. Да. Пройшло менше 2 років після падіння Радянської імперії. Кстати, і популістично його це згадалось, я нагадаю, бо хто помолодше, мабуть, і не знає. Як він тоді просто так казав. Кожній бабі по мужику, кожному мужику по 2 бутилки водки. Нормально. І діти-дегенерати народжуються. Так, і на закінчення я хочу ще підняти тему символіки. Тому що це в моїй ідеологічній інформаційній боротьбі, це суттєва річ. І в Кремлі це завжди розуміли. Вони завжди розповсюджували на захоплені території власну символіку. Топономіку, все, що потрібно для того, щоб людині нагадувала про русський мір. Зараз у нас завдяки цієї війни йде очищення від цієї символіки. От я хочу у Галини Михайлівні запитати. Вона депутатка обласної ради, так? І ви там якраз постійно цим займаєтесь. Постійно. І дуже важко через вашу комісію. Розкажіть, що дуже відбувається? Дуже важко все йде. Ну, по-перше, дивіться, 2015 рік, ми знаємо, що декомунізація була, ну, в Харкові вона важко йшла, доки сам голова ОДА вже своїм рішенням все не прийняв і вулиці декомунізували. Що сталося потім? Росія не вспокоїлася. І після того в Харкові, як гриби після дощу, все одно стали появлятися ті маркери, скажімо, такої спільності з ідентичністю Москви. Житлові масиви, Бестужеві сади, Воробйові гори. Тобто, коли молодь взагалі не знала, що це, але це поєднання з Москвою, бо це житлові масиви Москви. Паралельно чомусь вже десь в 19-му році, я звернусь зараз до Московської церкви, раптом перефарбували архітектурну пам'ятку загальнонаціонального значення. Це Центральний собор Свято-Покровський монастир, де єпархія знаходиться УПЦ. Перефарбували його у сині стіни і золоті купола. Хоча це козацьке бароко, створене козаками, найдавніший храм Харкова, який має мати білі стіни і чорні бані. І жодний, хто до влади не звертався, ніхто, Міністерство культури мовчить. А це сьогодні серйозний привід забрати у них цю пам'ятку. А вони це так зробили, і ніхто нічого не сказав. Це знову таки, коли молодь думає, ага, ну прям золоті купола, ну московський стіль. Тобто все одно оце все пролазило. Беремо далі. Південна залізниця, да, от,
почали нарешті назву міняти. Зараз борюсь вже скільки особисто пишу звернень. Змініть назву станції метро Південний вокзал. Вокзал розташований в західній частині Харкова. Чому він називається Південний? Вже Південна залізниця не має тої назви, вже змінює. Чому ні? Мені повертають і пишуть від Терехова: "Та ну, якщо вам потрібні консультації, звертайтесь". Та мені не потрібні консультації. Ви давайте міняйте. Тобто дуже важко усе це іде. Тепер ще скажу про Московську церкву, тому що насправді ця символіка, вона через них дуже сильно цементується. І у ці моменти не тільки оця архітектурна пам'ятка церква, ще є дві архітектурні пам'ятки: Успенський собор, де був орган, і де Московська церква теж зайняла місце, і колишня університетська церква теж архітектурна пам'ятка загальнонаціонального значення, де мало Міністерство культури звернути увагу. Але Росія завжди під час уже з 14-го року велику увагу приділяла агентурній сітці саме через Московську церкву. У нас на Харківщині, я просто вдячна, тут пані Наталія Зубер розказала про співпрацю з чехами, і я це зараз розкажу, це для чехів також інформація. У нас на Харківщині є одне село, дякуючи якому появилась країна Чехія і Словаччина. І ці посли двоє завжди 8 березня приїжджають в те село Соколово, бо це була єдина битва, де загинув Отакар Ярош, він там похоронений, де Людвіг Свобода воював. Єдина битва, яка засвідчила після Другої світової війни, ну це самі посли розказують, що вони брали в цьому участь, їм не хотіли навіть дати окрему країну. Дякуючи цій битві дали. І от тому селі створено музей тої чеської, словацької дружби і так далі, і так далі. Але це село попало під вплив, ну там, Мураєв, дядя Мураєва був старостою, ну під вплив, от, ну скажімо, того самого. І що там сталося далі? І от в грудні 21-го року, коли Міністерство оборони Чехії виділило 8 мільйонів доларів, ну я точно не знаю ціну питання, але вроді, щоб могили ці братські, Отакара Яроша і інших, зробити нормальними парк, я раптом виявляю, що якісь громадські слухання будуть, бачу плани, бачу якусь каплицю роблять. Я розумію, що московську, за чеські гроші. Ну, коротше, те, що я там переписала з усіма послами, якими можна, і це було зупинено, а тут почалась війна і процес не продовжився. Але справа в тому, що Росія не дрімле, вона через Московську церкву на Харківщині дуже багато маркує території. І ще один момент. Ми відрізняємося від тої з Галичини, від Західної України. Тут люди не настільки релігійні. І тут насправді, аби була політика держави нормальною, тут насправді легко розібратися з Московською церквою. По одній простій причині. Бо на папері, отут правильно говорили про кількість приходів, кількість прихожан, бо на папері їх багато, бо за часів Януковича зареєстрували московські парафії, дав би наказ по Харківщині, в кожній лікарні, в кожному навчальному закладі, але вони не функціонують. Вони на папері кажуть, от настільки парафій. А в тому ж селі Соколово всі оті 8 років не було кому ходити в ту церкву, їздили з Харкова піп із Певчими, і вони створювали видимість тої церкви, бо люди ходили в ПЦУ. І питання в тому, що, по-перше, щоб оте маркування через цю церкву зникло, бо це агентура йде, чесно скажемо, переназвати їх, як було раніше, що Конституційний суд заборонив. Терміново хай свою приналежність означить. Хай не маскуються за назвою УПЦ. Да, і да. Зникнуть ці парафії. Зникне половина парафій, які існують лише на папері. Це перше. Друге. Вибачте, в Харкові українці дискриміновані. У нас жодної проукраїнської церкви нема в центрі Харкова. У нас ПЦУ і УГКЦ, які завжди підтримували ті волонтерські руки, вони на околицях. А зараз у нас по місту важко добиратись кудись. Так, у нас метро безкоштовне, трамваї безкоштовні, але це тільки тому, це до перших вибухів. Так метро стоїть, і ми пішки ходимо. І фактично немає як туди добратись людині, яка дійсно хоче сходити в якусь церкву, тільки московські. Тобто оцей момент треба швидко проводити, і швидше піде справа. І з топонімікою, з усім іншим, ну це такі мої загальні. Але приємно, що вони врізали такі по цій церкві Новоділу, яку зробили напроти оперного театру. По своїй? В часі гібридної вже війни. Вони поставили. Ігор Петрович. Вони ставили свою церкву. А у нас можна я... Так. Прикол розкажу. У мене з вікна, просто з балкона, видно дві церкви. То, що на новому мікрорайоні поставили і дали одним землю, і другим, і відбудували невеличкі дві церквушечки. І от просто на Пасху, ну просто, просто приємно, в ПЦУ десь разів в 4 людей більше. Хоча там є, і думаєш, підійдуш
туди, а це дві тітки йдуть і каже, ой, там же ж довго стоять, ну, з цими ж з корзинками, пойдемо сюди, тут менше. То навіть та черга, яка є, це за те, що тут більше просто. От, так, ну, це так, добре, до слова. Значить, ну, ми вичерпаємо час, давайте дуже коротко про... ще скажемо. На... От... Сказала відносно УПЦ РПЦ і сказала таку місцевого значення проблематику. Але з ними є, з РПЦ є набагато більше значення. Ми стоїмо на порозі того, що ми повинні почати процес визнання РПЦ як церкви, яка не має ніякого відношення до православ'я взагалі. Те, що вони останні там, 10 років, починаючи там, з 2010 року, там, собор був РПЦ, на якому вони проголосили ідеологію руського міру, вони фактично перейшли в стан сектантської церкви. До речі, про що почав потякати Варфоломей. І наш план, як України, повинен бути наступний. Ми повинні проголосити і ПЦУ, і УПЦ, якщо вони спроможні, що РПЦ зрадило православ'я. Не має жодного відношення до православ'я. Це є сектантська церква, яка до християнства не має жодного відношення. Відповідно, Київ повинен наполягати про те, що патріарший престол повинен переїхати з Москви до Києва з урахуванням відсутності РПЦ. Більше того, можливо, тимчасово Київ повинен наполягати на тому, що він повинен контролювати всі приходи, які знаходяться на теренах колишньої РПЦ. І таким чином зробити велику українську православну церкву. Так, у нас багато думок, як завжди. Багато ідей. Можливо, є якесь запитання? У нас ще є 5 хвилин. Запитання з залу. Будь ласка, у вас було. Так. Два дуже коротких питання. Перше, хотів би почути думку учасників дискусії щодо того, яка перспектива те, що умовні народи, які входять в склад Російської Федерації, почнуть свою боротьбу за свою незалежність. Щоб це не було ілюзією, так? Якісь орієнтири, признаки, по яких можна було б хоча б трошки розслабитися або подлівати масло у багаття. Це перше питання. А друге, що я хотів би почути саме від вас, як від харків'ян, чи історія звільнення Харківської області від окупації, як працювати з тими, чи точніше, які були успішні і неуспішні історії роботи з тими, хто під час окупації працював на ворог. Чи можуть бути ці історії прикладом для того, щоб формувати політику, коли ми говоримо про звільнення інших територій України, які тимчасово окуповані Москвою? Пані Галина, з останнього питання. Ви Харків, а я, напевно, про розвал тоді. Дуже швидко, поділимо. Дуже багато скарг на колаборантів. І моя думка така, що у сферах освіти, тобто вчителі там і так далі, і у сферах влади, це і органи місцевого самоврядування, і виконавча влада, людей, які зап'ятнані колабораціонізмом, треба приймати на рівні Верховної Ради законодавство заборону на професію довічно. Нехай переучуються навіть за державний кошт на когось там, на фермерів, на манікюрниць, я не знаю на кого, заборонити. Тому що інакше оця грибниця, коли вони будуть не покарані, вони буде потім буде гірше. Якщо вони за 8 років війни не зрозуміли, що вони існують за бюджетний кошт, і на яку країну вони мають, в якій країні вони мають служити, маючи паспорт з ризубу, все, заборонена професія, ну і, звісно, громадянські права, не участь у виборах, це ясно. Але це має бути прийнято законодавчо. Це обов'язково. Ще бачу два запобіжники колаборації. Це, звичайно, система освіти. Ну, я в облраді очолюю комісію з питань науки, освіти та духовності. Чому я церква, наука, освіта, чому мене це так цікавить? Це обов'язково на теренах покордоння. Тобто покордоння з Росією і фронтових областей обов'язкове насильно введення в шкільну програму курсу типу основи демократії. Просто самоорганізацію, що це таке і як. І обов'язкове повернення, знову-таки, в університети, в ЗВО покордоння, незважаючи на те, що проголошена автономія університетів, обов'язкове повернення для всіх спеціальностей невеличкого курсу політології. Вона при Ющенку була. Браво, да, браво. Це, да, причому, да, не просто політологія, україноцентричної політології, а не політології вообще 280 раз поговоримо, що такої демократія Платона. Ні, україноцентричної, що таке політика геноциду, політика Голодомору,
етнодержавознавства ось такої, з чітко прописаною програмою. Цю програму має створювати, є така комісія при Міністерстві освіти і науки, вона невеличка, вона відповідає за стандарти політології по всій Україні, туди входять 6 докторів політичних наук, від північно-східного регіону, туди я вхожу. Ми маємо створювати цю програму, і ми її створимо україноцентричною, там адекватні доктори. І це має бути створено уже. Це запобіжники. Школа, вузи і покарання отих вчителів до вічної позбавлення професії. Я поки що бачу такі, дивлячись на те, що сталося. Дякую. Браво, відносно імперії, дивіться, відповідь досить проста, вирогідність 100%. За якими симптомами я раджу слідкувати? Слідкуйте за Пригожиним. Чим більше він буде отримувати своє політичне обличчя і прагнути своєї самостійності, тим скоріше там вже та точка бифуркації розвалу Російської імперії. Більше того, скоріш за все, сам Пригожин і буде початковим, скажімо так, початковою битвою або початковим гравцем, актором, який почне оцей от розвал, і який, скоріш за все, буде претендувати на окрему незалежну державу. І це там Брянськ, Білгород і так далі, так далі, так далі, який має штики для реалізації цього плану. Такі собі російське Махно або там Денікін або ще. Тобто горизонт за життя Пригожина? Ні, горизонт рік-два. Рік-два ми це все побачимо, це ми з вами святкуємо. Але для того, щоб розуміти, що це воно йде досить швидко, дивіться за подіями, які відбуваються безпосередньо з Пригожиним. А відносно колаборантів, можна ще відкрити ще один напрямок. Це от коли ми докупуємо територію, що нам робити з колаборантом або суспільством, населенням, яке підтримувало колаборацію. І тут питання велике стане про виборчий кодекс і тимчасове призупинення права там 5-10 років до голосування активного і пасивного виборчого права. Це потрібно буде зробити. Тут це питання виживання держави. Тут а суддями хто буде, це перше. І друге визначення, а хто колаборант? Той, хто їм картошки пожарив, колаборант чи ні, хлібом поділився. На доокупованих... У нас найбільша проблема, Олег, було, це коли СБУ ганяється за директоркою школи, тому що до неї прийшли вони, а їм було ж холодно в березні минулого року. І вони заставили відкрити школу, включити опалення, щоб вони зайшли і там покотом спали. Вона колаборантка чи ні? Ні, в даному випадку, з точки зору кримінального кодексу, вона не колаборантка. Але якщо ми поділимо територію окуповання дві частини, умовно там Харківщина, яка деокупована, або Київщина, там місяць-два, воно ніякого впливу стосовно всього населення там немає. Там є окремі колаборанти, які повинні нести відповідальність у відповідності до кримінального кодексу. Але ті території, які там були окупацію 8-9 років, це Крим, Донецьк, Луганськ. От там для всіх цих територій повинно бути тимчасове виборче право. Бо звісно, денацифікація. І відповідно своя культурна і наукова програма денацифікація. Бо ми маємо справу з новітнім націонал-соціалізмом. І відповідно реагувати ми повинні. І відповідно реагувати ми повинні так само, як після 45-го року. А чому виключається окуповані райони Херсонської і Київської області? Дивіться, тому що Київська і Херсонська область в даному випадку, умовно, давайте Буча. Вона була під окупацією місяць. І вона ж не була там, тому що вони того прагнули, це війна. Там не було часу для проведення пропагандистської кампанії. Я вважаю, там було все. Там люди давали списки патріотів. Дивіться. Там в Херсонській області на правому березі, минутки я закінчую, супроводжуючі проводили, показували, де живуть атошники. Там назначався один староста на декілька сіл. І були уповноважені в кожному селі, які з ним співпрацювали. Це за короткий термін перебування під окупацією Херсонської області. Дивіться, я поясню вам. Ми, коли ми говоримо про виборче право, ми говоримо про все населення, яке знаходиться на цій території. А те, що ви говорите, це кримінальний кодекс. Це окремі люди за скоєні злочини, за колаборацію відповідають у відповідності до існуючого законодавства, там по статті 111 держзради і так далі, і так далі, і так далі. А ДНР, ЛНР все 100%? 100%, бо вони були досить великий проміжок часу під пропагандою.
хто ж викладати буде на цих територіях окупованих? Ви вчителів туди звідти ви що поїдете? Ви поїдете? У нас вистачить педуніверситетів вчителів. Так, панове, це дуже все цікаві теми і невичерпні. Я мушу оголосити, що робота другої панелі завершується. Всіх дякую.